Група, котра забезпечує правову діяльність правого сектору Буковини, підготувала заяву, звернення стосовно вчинення кримінального правопорушення. І зараз я цю заяву вам зачитаю і оприлюдню. Прокурору Чернівецької області Павлюку, начальнику управління Міністерства внутрішніх справ України Чернівецької області Демидову. Заява про вчинення злочину. Аналіз подій, що мав місце в місті Чернівцях біля приміщення Чернівецької обласної державної адміністрації 24 січня 2014 року говорить про наступне. Біля 10-ї години було проведено акцію «Мирний протест» на підтримку євроінтеграційних процесів в Україні. Зібралося кілька тисяч людей. На 10-ту годину дня повинно було розпочатися заплановане засідання сесії Чернівецької обласної ради, яке вчасно не відбулося. Близько 11-ї години силовики у касках і зі щитами заблокували входи до Чернівецької облдержадміністрації. Згодом за 20 хвилин силовики кинули перші димові шашки з будівлі Чернівецької облдержадміністрації в мітингувальників. О 12-й годині на людей під Чернівецькою облдержадміністрацією розпочали розпилювати сльозогінний газ. В 13:00 міліція нарощує барикади біля входу до Чернівецької ОДА, використовуючи за підручні засоби майно, що знаходиться в кабінетах облдержадміністрації. Все вищевказане можна побачити на численних відеозаписах, котрі здійснювалися як працівниками правоохоронних органів, так і представниками засобів масової інформації та пересічними громадянами, що були присутніми. Слід зазначити, є численні очевидці, котрі перебували біля стін приміщення Чернівецької облдержадміністрації, та відеоматеріали, котрі свідчать про ряд порушень з боку правоохоронців. Після того, як працівники міліції забарикадувалися в будівлі, а зробили вони це за допомогою офісної мебелі та майна, що було в кабінетах, тобто майна, що належить громаді Буковини, почали використовувати столи, стільці, шафи та інші в якості засобів, щоб спричинити травми та ушкодження мирним протестувальникам, в результаті чого майно було пошкоджено. Пізніше стало відомо, що в приміщенні за забарикадованими силовиками та біля облдержадміністрації знаходились троє службовців-міліціонерів. А саме Козак Ярослав Олексійович, Сухар Валентин Валерійович, Кішлер Святослав Анатолійович, котрі проявляли бездіяльність та мовчки спостерігали за знищенням майна та всім цим безчинством, а можливо віддавали незаконні накази. Окрім того, на відеозаписах чітко видно, як працівники правоохоронних органів не допускають до приміщення облдержадміністрації представників засобів масової інформації, депутатів обласної та Верховної Ради України, про що достеменно було відомо вказане вище особам. Також з аналізу відеоматеріалів добре видно, що саме працівники міліції захопили облдержадміністрацію та створювали перешкоди в нормальній роботі установи та влаштовували провокації проти мирних мітингувальників з метою ескалації конфлікту. Окрім того, в приміщенні облдержадміністрації знаходився голова адміністрації Папієв Михайло, котрий, зі слів очевидців, в той час незаконно та безпідставно віддавав накази правоохоронцям, котрі блокували приміщення. Всі ці факти є достатніми для проведення службової перевірки як по вказаних особах, так і по інших службовцях, перебуваючи там. Оскільки в діях працівників міліції, які були в приміщенні ОДА, та працівниками облдержадміністрації присутні ознаки складу злочину, передбаченого статтями 171, 351, 364, 365 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, перешкоджання діяльності народного депутата України та депутата місцевої ради, зловживання владою або службовим становищем, перевищення влади або службових повноважень. Проте, як вбачається, з останніх дій посадових осіб, органів компетенції яких знаходиться проблемне питання, а саме прокуратури області та УМВС України в Чернівецькій області, спостерігається відверте небажання розібратися в даній ситуації. Таким чином, у діях уповноважених посадових осіб простежується упередженість відносно проведення ретельної перевірки та розслідування подій 24 січня 2014 року. Для мене є добре зрозумілим таке відношення уповноважених органів до вищезазначеної ситуації, адже під підозрою знаходяться добре відомі особи, службовці УМВС України в Чернівецькій області та сам губернатор Папієв, котрі безпосередньо були свідками та мають причетність до вказаних подій. Незважаючи на це, усі без виключення рівні перед законом і повинні нести відповідальність за скоєні злочини. Таким чином, враховуючи вище наведене, керуючись статтями 60, 214, 215, 216, 218 КПК України, прошу вас прийняти невідкладно зареєструвати подану заяву про вчинення злочину до Єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати за цією заявою про вчинення злочину досудове розслідування у формі досудового слідства за вчинені дії, які мають ознаки складу злочину, передбачено статтями 171, 351, 364, 365. Надати копії документів, підтверджуючи прийняття цієї заяви, і реєстрацію в єдиному реєстрі досудових розслідувань шляхом надіслання на мою поштову адресу.
інформувати шляхом надіслання на поштову адресу про результати досудового розслідування. Значить, ця заява сьогодні була надіслана прокуратурі Чернівецької області і управлінню Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області. Відповідно, ми чекаємо реакції, проведення ретельних перевірок, службових розслідувань. Я так думаю, що Департамент внутрішньої безпеки повинен зацікавитися тими питаннями, ну і безпосередньо тими подіями, котрі відбувалися 24 січня 2014 року. Окрім того, слід зазначити, що при проведенні службової перевірки, хотів би наголосити саме представниками правоохоронних органів і прокуратури області, слід перевірити, чи в діях працівників облдержадміністрації, працівників, котрі були присутні там, працівників правоохоронних органів, немає складу злочину, чи він є передбачено статтею 394 Кримінального кодексу України, це є захоплення органів державної влади.